призовників Сумщини відправили служити до Збройних сил України. Вночі у Сумах спалили машину. Виставу «Нормальна ненормальність» показали у Сумському театрі для дітей та юнацтва. Добрий вечір. Новини вівторка. Далі від журналістів телеканалу «ЮА Суми». У Сумах перших призовників відправили до лав Збройних сил України. Юнаків на строкову службу проводжали у сквері біля пам'ятника воїнам-афганцям. З призовниками спілкувалася Тетяна Юхта. Тут у строю понад 130 хлопців призовного віку. Всі вони служитимуть у Збройних силах України. Це перша партія цього року, яка поїде на службу. Я призовник 2019 року. Будемо йти в армію. Призвали. Сьогодні проходимо медкомісії та тести на зборному пункті. Потім прийдуть наші майбутні батьки-командири. Будемо відправлятися у наші пункти дислокації та служби. Як настрій зараз? Бойовий. Це важливий крок для кожного чоловіка, і кожен хлопець стає, вже кажуть, мужчиною. Звісно, хочу. Як захистити родину? Ну все, і що ще? Долг треба віддати. На призив? Та ну да, хочу. Не хочу, хочу в армію, не хочу бігати, ховатися. Чому для вас це важливо? Ну важливо, тому що все-таки... Я ж чоловік, маю відслужити, я вважаю. Я мужчина, должен відслужити, я вважаю. Ця жінка – мати призовника, сама військовослужбовець. Як кожна мама, хвилююсь дуже. Він приїжджав до мене в частину. Я служила в 95-й бригаді в місті Житомир. Звичайно, він приїжджав, йому подобалося. Він ходив на екскурсію до мене в частину. Казав, що хоче залишитися в армії в мене там в Житомирі. Але я це сприймала тоді не зовсім серйозно. А коли прийшла повістка, я зрозуміла, що все-таки дорослий син і він піде служити. Сьогодні третина із планового завдання, яке визначено для області на призов на строкову службу, третина сьогодні, десь біля 30%. 19 команд, напрямки різні у військової частини і бойового складу, і небойового складу. Але я одразу, відповідно до закону України, військовослужбовці строкової служби виконувати завдання в зоні проведення операції об'єднаних сил не будуть. Тетяна Юхта, Валерій Коваленко. Новини на ЮА Суми. Майже 650 юнаків Сумщини за 3 місяці планують відправити на строкову службу, розказав нам заступник військового комісара Юрій Онопко. 645 юнаків мають відправити на службу до лав Збройних сил України, 300 призовників, до інших військових формувань – 345, з яких до Національної гвардії України – 181 призовник, до Державної прикордонної служби – 140 юнаків, до Спеціальної служби транспорту – 24. В Україні за 3 місяці призову за розпорядженням Кабінету міністрів до червня мають призвати майже 19 тисяч осіб, найбільше – 9 тисяч до Збройних сил, трохи більше 5 тисяч – до Нацгвардії. Решта – у Державній прикордонній службі та Спеціальній службі транспорту. Сьогодні оригінали протоколів окружних виборчих комісій номер 157, що у Сумах, привезли до Центральної виборчої комісії. Телефоном голова ОВК номер 157 Яна Леоненко розповіла нам, як перевіряли протоколи. Виїхали ми о 4:20 ранку з управління охорони поліції. Доїхали... Начало 11-го, були 27-ми в черзі, але справа в тому, що протокол, текст має невеликий, швиденько черга наша підійшла, ми зачитали свій протокол, у нас його забрали для перевірки, потім системний адміністратор перевірив. Все добре, все нормально, протокол прийняли, заслухали, ніяких зауважень, ніяких скарг, нічого немає.
Ще 5 окружних виборчих комісій – це 158, 159, 160, 161 та 162 – планують вести оригінали протоколів до Києва завтра близько 10 ранку. Наразі ЦВК опрацювала 100% електронних протоколів підрахунку голосів на виборах президента України. Ці дані оприлюднили на своєму сайті. Володимир Зеленський набрав 73,22% голосів виборців, Петро Порошенко – 25,45%. В усіх областях, крім Львівської, лідерує Володимир Зеленський. Сьогодні вночі у спальному районі Сум на вулиці Інтернаціоналістів згоріла машина. У поліції говорять про умисне знищення та пошкодження майна. Наша знімальна група знайшла свідків пожежі. Про що вони розповіли – далі. Це кадри того, як горіла автівка вночі біля будинку 57Б по вулиці Інтернаціоналістів. Це фото того, що залишилось від машини на ранок. Вдень на місці пожежі автівки не було. Ірина Литовченко разом із чоловіком гасила вогонь та викликала рятувальників. Був просто якби хлопок, був чи то хлопок, чи то вибух. Коли ми відкрили вікно, до цього темно було. Бачимо, горять колеса у машини повністю. Ми думали, що то наша машина. Відкриваємо вікна, не наша. Чоловік вискочив, я воду подавала, відразу пожежних викликала. І ми водою намагалися її загасити. Перше приїхала поліція, потім приїхали пожежні, почали гасити. Довго гасили. Спочатку водою, потім не виходило у них, почали піною гасити. Рятувальники приїхали о пів на другу ночі. На місце події було направлено черговий караул 2-ї державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю було встановлено, що машина майже повністю охоплена вогнем. Утворилась загроза подальшого поширення вогню на поруч припарковані автомобілі. О 1:50 загоряння локалізували, а о 2:04, витративши на гасіння майже 6 тонн води, повністю ліквідували. Голова ОСББ Ніна Федюкіна каже, вона дізналась про те, що сталося, від поліції. Не постраждало нічого, ну там два куста. Не постраждав ніхто, тільки два кущі буску, абрикоса. Ну ми це все приберемо, почистимо. Шкода, звичайно, сусідів, дуже гарні сусіди. Виховані, культурні, освічені. Ну так сталося. Ми до них стукали, вони вночі спали. В поліції дану подію кваліфікували як умисне знищення та пошкодження майна. І вже розпочали кримінальне провадження. Вживаються всі необхідні заходи, спрямовані на розкриття цього злочину. Власник автівки, яка згоріла сьогодні вночі, проживає в ось цьому будинку. За словами сусідки, хлопець-студент, говорити на камеру з нами про пожежу він відмовився. Євгенія Токарєва, Владислав Бурнаков, новини на ЮА Суми. Нормальна ненормальність у Сумському театрі для дітей та юнацтва. Відтепер у репертуарі театру нова вистава «Нормальна ненормальність» за п'єсою «Закон» українського драматурга Володимира Вильниченка. Сьогодні відбувся допрем'єрний показ спектаклю. А то, до речі, так зім'яно. А вас хто просив? Так, не на місці ж. Так, а вам, кажу, як не ті. Може, тут так і треба, щоб усе на своєму місці було. Надзвичайно актуальна в усі часи вистава, тому що в ній підіймається проблема моральних цінностей. Чи може людина поступитися мораллю заради досягнення своєї мети, заради того, щоб бути щасливою. Кохання, пристрасть, сенс життя, про все це глядач зможе знайти відповідь у нашій виставі. Я п'яна. Розумієш, п'яна, як бездюжник, мого річ пили. Це така початок інтелігентної української драматургії, який був в Україні. Тобто ми звикли бачити Україну соціально-побутову, так, драму, а тут, в принципі, вже торкаються сімейних, інтелігентних уже якихось цінностей. Це Вильниченко, це людина, така постать досить популярна в Україні, як своєю громадською позицією, так і, в принципі, звичайно, як письменник, і його романи, і його драматургія. І мені здалося, що тут дуже багато психологічних моментів, які, в принципі, близькі людині, звичайні переживання. Этот спектакль у нас первый
Цей спектакль у нас перший зроблений у стилі мінімалізм. Тобто тут важливо не зовнішній вигляд, не шоу, не феєрверк, а точність фрази, точність жесту. Декорація це підкреслює. Форми дуже прості. Зараз це дуже модно. У спектаклі задіяні провідні актори театру, зокрема, заслужені артисти України Анфіса Зінченко, Сергій Федосенко, Михайло Стрельченко. Прем'єра драми «Надвідії. Нормальна ненормальність» відбудеться 24 та 25 квітня о 18:00. Олена Рашевська, Сергій Лазаренко. Новини на ЮАСУМИ. Сумський легкоатлетичний манеж на 4 дні перетворився на зал боротьби. У понеділок тут стартував свято боротьби – триденний турнір, участь у якому беруть борці вільного греко-римського стилю та самбо. На змаганнях побував мій колега Олександр Качанов. Сьогодні ми проводимо відкритий чемпіонат міста Суми з вільної боротьби, в якому приймають участь три вікові категорії – 2004, 2005, 2006, 2007, 2008, 2009 рік народження. В наших змаганнях приймає 280 учасників. За нагороди відкритого чемпіонату обласного центру два дні боролись спортсмени Сум, Краснопілля, Конотопу, Київської, Харківської та Полтавської областей. У кожній віковій групі розіграли нагороди у 11 вагових категоріях. Найбільша конкуренція була у ваговій категорії до 32 кілограмів серед спортсменів молодшої вікової групи. Тут за медалі боролись 27 юних борців. За підсумками чемпіонату будуть відібрані кандидати у збірну області на всеукраїнські змагання. Після завершення чемпіонату з вільної боротьби у манежі стартував турнір з греко-римської. Тут представлені 150 спортсменів, борців греко-римського стилю. В гостях у нас команди міст Полтава, Запоріжжя, Решетилівка, районний центр Полтавської області, а також вся Сумська область. Це Конотоп, Шостка, Путивль, Бурин, Суми. Юні класики на трьох килимах у трьох вікових категоріях 2006, 2007, 2008, 2009 та 2010-2011 роки народження за два дні змагань розіграють 28 комплектів нагород. Змагання з греко-римської боротьби продовжиться у середу, після чого на килим вийдуть самбісти. Олександр Качанов, Сергій Мілевський. Новини на ЮАСУМИ. На цьому з вами прощаюсь і бажаю приємного вечора вівторка. До зустрічі в ефірі.